мудро, достойність. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні. Тварини – це не шуба, вони повинні жити. І будівництво цієї ферми дуже негативно впливає на екологію нашого міста. Ми не можемо допустити, щоб заради чиєїсь гордині та заради чиєго статусу забруднювалася екологія та вбивалась десятками тисяч тварини. Європа забороняє цей кривавий бізнес, бо це страшно, негуманно, це боляче, це по-звірячому. Ми проти пушної ферми. Ви висловіть свою позицію, приєднуйтесь до нас. Всі, хто йде на це криваве, підписав цей кривавий меморандум, знали. В них не хватило сьогодні сміливості в свій вихідний день витягнути свої зади та прийти до нас, поспілкуватися з населенням України. Я не кажу тільки про житиморян. Я особисто приїхала з Києва. Я буду приїжджати сюди доти, доки цей меморандум не буде розірваний. Шукоростичівські громади наобіцяли школи, дитсадки, дороги. Не треба вірити в це, так? Обіцяти не значить одружитися. Але що точно буде? Буде 800 тисяч кілограмів лайна за 3 роки. Куди воно дінеться, скажіть? Воно зілється під ваші будинки. Окрім того, що це буде 800 тисяч кілограмів лайна, воно буде забруднено бактеріями та вірусами, стійкими до антибіотиків. Вони за європейськими дослідженнями викликають лейкемію, викликають онкозахворювання, небезпечні для шляхів дихання. Всі види астм можуть бути небезпекою для всіх, хто проживає поруч. І Коростишівський район, громада. Ми зараз тут, щоб підтримати вас, щоб захистити вас. Тому просимо розібратися в питанні, погуглити всіх мешканців району.